Сьогоднішнє питання у нас залишається відкритим. З якого числа ми запускаємо рух і в якому режимі буде рухатися громадський транспорт по місту Сміла? Я думаю, що перевізники ознайомлені з текстом цієї постанови. І всі чекали, в якому режимі вони будуть дозволені рух цього громадського транспорту. Для того, щоб провести і роз'яснювальну роботу серед населення, щоб це була і преса, і радіо, і телебачення, і всі, тобто люди були більш ознайомлені із роботою транспорту. Значить, я думаю, що з першого вийдемо, з першого, значить, із повному обсязі. Ніяких не скоротить, тому що ми часу приділитися не можемо. Ми те, що просили, ми зробили розрахунок наших витрат на нашу роботу. Ми зробили розрахунок, а доходів ми ж не знаємо, які вони будуть. І як нам працювати, ми теж не знаємо. Тобто нам треба виїхати зараз для того, щоб не було проблем, особливо зараз із медиками. Нам треба виїхати усіми транспортними засобами, а потім зробити вже, як говориться, ревізію цього, які автобуси повинні ходити, які не повинні в цей час, які пільгові, чи це у пікові время, які немає піка. Так що нам треба це питання вирішити тільки таким шляхом. Тобто, наскільки я зрозумів, від вас пропозиція до 1 червня ви проводите всю роботу, ми проводимо всі роботи. І з 1 червня запускаєте повністю той рух згідно тих договорів, які підписані між міською радою і перевезли. Да, правильно да, розумію? Да. У нас готовність 100%, у нас все проведено, всі документи готові, транспорт справний, ми можемо виїхати в будь-який день, але ж якби як уже з першого, то з першого. Тобто, ми ж не можемо, пів міста працює, пів не працює. І якщо ми зараз виїдемо, а вони не виїдуть, то тоді вийде перекос, якби навантаження піде на наш транспорт, і ми ж не охватуємо всі райони міста, вийде так, що... Посидячим. Все одно ж тільки посидячих, і ми ж не охватимо, ми ж весь об'єм не зможемо перевести. І вийде так, що деякі райони міста забезпечені, деякі не забезпечені. Тобто так, або всі йдуть, або ніхто не їде. Тобто з першого ми разом з ними виїдемо. Ви користуєтесь своїм монопольним становищем на ринку Сміли. От крім вас нема кому возити. Була б альтернатива, ми б зараз з вами не спілкувалися, по-чесному. У нас нема альтернативи, розумієте? А ви город заганяєте в колапс, підставляєте мера, це некрасиво. Який колапс? Транспортний. У нас колапс буде в місті по перевезенню. В більшій, чи в гіршу сторону, чи в меншу сторону, буде, все одно буде колапс в місті в якійсь ситуації до тих пір, поки не буде написано «закінчився карантин». Тому що навіть того, що вийдуть всі автобуси в місто, згідно графіків і тих договорів, які є, люди все одно прийдуть на зупинку, очередь буде. Ви подивіться зараз місто Черкаси, яке є. Беріть робочий день, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Є черга, де стоять люди в черзі на зупинках, по 100-150 чоловік. І так само буде і в нас. Тому ця ситуація, вона в якійсь степені зменшиться, але вона все рівно буде. І якщо ви пропонуєте, я ж не знаю, як перевізники приймуть рішення, якщо виїжджати, то треба виїжджати всім однозначно в один день. А якщо один вийде в один день, другий – в другий день, проблема буде більшість стосуватися до начальника транспортного сектору, бо йому будуть дзвонити до міської ради, чому там автобус є, чому там нема. І буду задавати питання, вам треба буде відповідати. Проще знайти зараз рішення з перевізниками, на мою думку, з якого числа вони поїдуть, і зробити те, що каже директор автотранспортного підприємства. Зробити оповіщення. На кожній зупинці повісить оголошення. В газеті, на телебаченні, в Фейсбуці. Все розмістить. Тоді воно з того дня, коли воно поїде, і буде якийсь період оголошення, тоді воно більш-менш може запрацювати в нормальному руслі. Люди вже будуть до цього готові. Проведене засідання комісії ТБНС. Є протокол за номером 25, в якому зазначено, за основу взята постанова Кабінету міністрів від 20 числа, в якій зазначено, що рух громадського транспорту дозволяється відновити з сьогоднішнього дня.
Нами була також проведена робоча нарада з перевізниками, з якими по нашому місту заключені договори на перевезення наших містян. Ми почули їхні пропозиції. У міської влади нема ніяких умов додаткових для того, щоб їм не дозволяти перевезення в нашому місті надалі. Тому, відповідно до постанови Кабінету міністрів, відповідно до протоколу засідання комісії ТБНС, вони мають відновити рух громадського транспорту, звичайно, відповідно до наших договорів, укладених з ними. Хоча на сьогоднішній день повністю не припинений режим карантину. З їхнього боку, з боку деяких представників перевезників, ми почули, що вони у зв'язку з тим, що вони тривалий час не працювали за умов карантину, вони не повністю готові відновити його сьогодні на сьогодні, але велике прохання до них, щоб вони все ж таки вивели свої автобуси на маршрути. І наші містяни були забезпечені транспортом, громадським транспортом в нашому місті. Поки не буде повністю відновлений рух пасажирського транспорту, ми не хочемо наражати наших містян на додаткові неприємності, тому що ми розуміємо прекрасно, в режимі карантину, в режимі епідемії медперсонал повинен бути забезпечений доставкою до свого робочого місця. Тому, поки не буде все налагоджено, спецтранспорт буде ходити. Ми не можемо, як міська влада, затягувати відновлення ні на один день. І всі керівники підприємств, всі знали, з якого примірно числа буде розрішено, дозволено Кабінетом міністрів відновлювати. І містян ставити якісь положення гірші, ніж другі міста, в нас немає такого права. Люди ждуть відновлення. Навіть якщо завтрашня вже буде дозволено, я думаю, Олексій Олександрович скаже це, то якісь маршрути можуть вийти, щоб люди також розуміли, що не зразу все воно буде налажено. Кожен вийде до директорів підприємств, до підприємців, буде доведено. Їм дозволено виїжджати з завтрашнього ранку на всі маршрути, які в них були, з якими підписані договори. Я також хотів би зазначити і показати свій підпис на якраз цьому протоколі, де фактично з завтрашнього дня рішенням комісії ТЕБ-ТНС ми дали змогу перевозити наших містян в нашому місті. Громадський транспорт повинен працювати. Але неготовність підприємств, наших транспортних підприємств надати цю послугу буквально з завтрашнього дня – це проблема цих автотранспортних підприємств. Тому що в нас договори з ними підписані. Вони не комунальні. І вони не комунальні, це приватні підприємства. В цьому і є, до речі, велика проблема. Але ми наразі зараз дали можливість перевозити нашу громаду, нашого міста. Тому чекаємо зараз, так би мовити, дій і виконання від приватних підприємців, які взяли на себе ці зобов'язання.